свої 11 років маленька художниця Даріша Крисанова уже має власну виставку картин і створює оригінальні перформанси. Каже, що малює самого малечку, адже мріє стати професійним митцем та пов'язати своє життя з творчістю. Улюбленою тематикою дівчинки є фантастичні звірі, яких вона вигадує сама, хоча спершу в роботах Даріші були лише тварини, яких вона бачила на власні очі та по телевізору. Спочатку, мабуть, мені подобалося, тому що це було проще, а потім я подумала, що можна придумувати своїх зверей, которых не существует вообще, и это очень интересно. Тут абсолютно разные работы, но тут и про птиц, и про лето, про дракона с пончиками. Тюлени, которые не лежат на пляже, а едят колбасу и в холодильнике живут. Окрім усього іншого, дівчинка застосовує свій творчий потенціал у благодійності. Вона вже проілюструвала дві англомовні книги, які видає британська благодійна організація Clever Fox Press. Таку літературу можна придбати в будь-якій країні через інтернет. Прибуток від продажів іде на підтримку дітей-біженців і лікування тяжкохворої малечі по всьому світу. До того ж, казки у книгах навчають юних читачів моралі та толерантності. Про ліс я зобразила то, як у рижих ліс случився в лісу пожар, и они должны были переселиться к серым лисам. Но серые лисы их не принимали, и они, а когда они увидели рыжего лиса, они сразу начали на него смотреть, его фотографировать. Они таких никогда не видели, и они его не воспринимали как тоже лиса, тоже такого же родного, как и они. Видавець із Британії Юлія Фуксман розповідає, що робота над однією книжкою триває кілька місяців. Дитині-ілюстратору надається повна свобода творчості, але від неї вимагають неабиякої працездатності і терпіння. Якщо ми хочемо, чтобы книжка была проиллюстрирована. Это очень тяжелая работа, это не только творческая работа, это тяжелая работа по времени. То есть если ребенок ходит в школу, у каждой книжки в районе 20 иллюстраций, иллюстрации сложные, то ребенок может продолжать работать несколько месяцев. Это не каждый ребенок сможет, независимо от таланта. Это большая, очень серьезная профессиональная работа. Так что Дариша справилась, она несколько месяцев нам иллюстрировала, посылала нам свои иллюстрации, мы пару раз скорректировали что-то, она перерисовывала две иллюстрации. Я читаю эти книжки, правда, не на английском, и я их перевожу, что переводчики, а что сама. Это тоже довольно-таки сложно. Но мне не говорят так, что рисую вот это, вот рисую это, я сама. Как бы про фантазии. Всю сказку уместить в одной картинке у меня, конечно, не получается. Я рисую по две, по три или больше. Вот в одной книжке я нарисовала 15 иллюстраций про свинью и то, как она шьет платье для принцесс из разных материалов природных. Творча наставниця дівчинки, художник і викладач Олена Загребіна вважає, аби розвинути талант дитини, дорослі мають насамперед надати їй підтримку та не нав'язувати своєї думки. Если родители создают условия для того, чтобы ребенок хотел и чувствовал себя значимым, важным, то его творчество будет развиваться. Дариша учится и в художественной школе, и занимается балетом, и много рисует дома. И это создает такую атмосферу, в которой очень легко творить. И когда мы начали делать выставку, старались советоваться, выбирать какой-то вариант. То есть это не значит, что диктат существует. Окрім картин в експозиції Даріші, представлені у Чернігівському художньому музеї, можна побачити іграшки, які створює її мама за малюнками доньки. А вже найближчим часом у рамках виставки дівчинка проведе власний майстер-клас із малювання плямами, який можуть відвідати усі зацікавлені.